Приветствуем вас на канале Раиса Греченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра, и благодатной погоды. Сегодня мы продолжаем тему погоды на 2024 год. С вами мы уже рассмотрели погоду на зиму, а теперь очень ответственный момент. Мы волновались, когда составляли уже эту карту, переживали и неспроста переживали, потому что сейчас вы видите эту карту, здесь очень четко видна погода. Напоминаю, планеты являются проводниками энергий погоды на Земле, и не только погоды, это архетипы, которые несут энергию от Творца, от Всевышнего. Всевышний через планеты Солнечной системы отправляет определенную энергию на Землю. Ну и не только на Землю, и другие планеты тоже находятся под воздействием всех этих прекрасных сил Творца. Что же нам дарят эти энергии весной 2024 года? Смотрите, до 21 марта, у нас март, апрель, май, у нас будет Солнце в знаке Рыбы. Это знак стихии воды. Только 21-го переход будет, начинается всегда весенний такой период уже, когда Солнце поворачивает на весну и на лето. Это у нас 21 марта. И здесь у нас уже Овен будет работать до 20 апреля. Но мы давайте март рассмотрим. Я ищу в марте, где же это тепло, которое было раньше. Ну, это обычное явление, Солнце 21-го уже переход, 22-го в Овен. Венера будет в марте до 11 марта в знаке Водолей, много ветра, и снова осадки до 5 апреля. Марс в Водолее до 23-го и потом Рыбы. Юпитер в Тельце, знак Земли, холод. Сатурн и Нептун в Рыбах, Уран снова же в Тельце, Плутон в Близнецах, черная и белая луна находятся, соответственно, в знаках Земли Дева и Телец. У нас март месяц, практически тепла нету, но зато много осадков. Напоминаю, осадки могут быть в виде снега, дождя, ледяного дождя, в виде льдинок. Все это виды, формы воды. Поэтому у нас март будет довольно-таки влажный и прохладный. То есть март месяц у нас очень похож на февраль месяц, мы уже с вами рассматривали. Здесь много у нас ветра, у нас есть вода и земля. Здесь даже больше у нас стихии воды в марте месяце, так что будут осадки. Надеемся, что это подтвердится, и тем более, что осадки и земля, и эти осадки быстро не улетучатся, и наша засуха, которая вот осенью очень повлияла на землю, все-таки даст возможность насытить землю влагой. Идем дальше. Апрель. В апреле у нас Солнце продолжает находиться в Овне до 20-го, с 21-го Телец начинает работать стихия Земли. Две планеты, вы уже кто с нами, знают, что основные две планеты, которые делают погоду, даже три, это Венера, Марс, Юпитер. Так вот, смотрите, в апреле Венера уже с 5 апреля зайдет в знак Овен и до 29 апреля. Класс! Вот и здесь уже появится тепло. Может быть, даже и хорошо, что в марте не будет такого теплого периода, а потом холодно, чтобы наши садовые растения не спешили цвести, а уже когда установится тепло, и мы сейчас будем видеть, что довольно-таки друг другу Венера и Марс будут передавать эстафетную палочку для тепла. Идем дальше в апреле. Марс в Рыбах. Естественно, это стихия воды, и это весь месяц у нас. Юпитер в Тельце, Сатурн, Нептун в Рыбах, Уран снова в Тельце, Плутон по-прежнему в Близнецах и черная и белая луна в знаках Земли, Дева и Телец. Как видим, с 5 апреля, а здесь мы всегда помним с вами, что неделя раньше, неделя позже, где-то вот в пределах начала первой недели апреля у нас появляется тепло. Венера дарит тепло. И до 29-го это у нас будет в апреле. Остальные все планеты будут находиться в знаках стихии воды и знаки стихии Земли.
Но Плутон у нас в Близнецах единственный, кто будет находиться в знаке стихии воздуха. Надеемся, что вот эти первые проблески тепла от Венеры, они будут позитивными для наших растений. Следующий месяц – май. В мае Солнце уже будет находиться в Тельце до 22-го, затем перейдет в знак Близнецы. Венера, к сожалению, будет в Тельце до 23-го, с 23-го в знаке Близнецы. Тепла здесь нету. Зато Марс, я вам говорила, что он примет эстафетную палочку. Марс после 30 апреля, и вот весь май он будет находиться в знаке Овен. Значит, будет немного тепла. То есть у нас постепенная будет такая весна, не будет резких таких перепадов. Вот оно начинается тепло, как когда-то, потихоньку нарастает. Юпитер в Тельце до 26 мая, затем перейдет в знак Близнецы. Сатурн, Нептун по-прежнему в Рыбах, Уран в Тельце. Плутон уже будет со 2 мая в Близнецах, но ретроградный будет Плутон в это время. И продолжает находиться в знаке Дева черная луна, белая луна в Тельце. Как видим, у нас особо жары такой нету, но есть постепенное вот такое тепло. И мы с вами теперь видим, что одна планета, Венера, которая дает тепло, у нас в мае снова прохлада, и Марс у нас в мае дает тепло, заменяя Венеру в этот период. Марс проявляет себя хорошо в Овне. И тепла такого особенного нету. Но вот такая у нас весна. И теперь мы с вами уже знаем, что поздняя весна, у нас зима, календарная зима переместилась на март месяц. И постепенно у нас вместо марта будет тепло принимать и давать нам потихонечку апрель. И май еще будет прохладным. Поэтому по посевам, посадкам у нас будет отдельно по культурам агрогороскопы. Но вы уже сейчас видите эту картину, и мы сами тоже понимаем, что мы только через теплицы и с помощью теплиц можем получать раннюю продукцию. И это будет небольшое количество растений в теплице. И здесь нужно будет работать в определенных направлениях, и мы будем об этом дальше говорить. У нас еще впереди с вами погода на лето и на осень. Это очень важно разобраться и понять, что нас ждет в 2024 году. Как видим, он далеко не простой, очень сложный, и закладывается эта тенденция еще в начале зимы 2023 года. Не в начале зимы, а в 2023 это завершение, декабрь месяц, прошу прощения. Вот декабрь это завершение у нас уже будет зимы. Там еще сравнительно тепло, и, естественно, у нас, видите, март холодный, зимний. Но тут все энергии идут как раз для зимы. Вот такая должна быть зима. Но вот видите, у нас в марте будет вместо весны. Но проблески будут. Овен все-таки, Солнце в Овне, уже поворот будет на весну и на лето. Даже на весну здесь раньше говорили, что это на лето, но вот действительно это поворот уже на весну, начало вот этой весенней погоды. И вот такая у нас вот картина, которую нам дают планеты. Еще раз, тот, кто не понимает, планеты являются проводниками энергий Всевышнего, Творца Земли, который посылает эту энергию для нашей Земли. И для Земли, и для людей, и для погоды, и для многих других вещей. Благодарю вас за внимание. Видео подготовили Раиса Греченко, Александр Волик. Желаем вам благодатной погоды. Да, еще один совет. Пожалуйста, ресурсы энергетические не спешите уже в начале зимы, сейчас в 2023 году, использовать. Лучше эти ресурсы поберегите еще и на следующий год. Как видите, длинная зима и длинная весна. Они пригодятся вам, чтобы потом не было проблем. Ну и заготовки, все, естественно, готовьте на этот период. Всего вам самого доброго. До новых встреч на нашем канале. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра та благодатної погоди.
щоб була гарна, благодатна погода в наступному році весною 2024 року, необхідні енергії знаків стихії вогню. І в цих знаках повинні бути планети. І ми, коли з вами вже декілька років розглядаємо погоду на наступні періоди, ми з вами завжди дивимося, в яких знаках знаходяться планети. І знаємо, що планети являються тими енергіями, які нам посилає через ці планети Всевишній Творець Землі, Сонячної системи. Саме через планети проходять ці енергії. І саме планети тут нам все формують і складають цю картинку з погодою. Так, в окремих районах, там, які знаходяться під певними знаками зодіаку, там буде своя погода. Але загальні тенденції будуть саме тими, через які йдуть на планету енергії. Отож, давайте розглянемо. У нас вже було з вами погода на зиму 23-24 років. І тепер весна 2024 року, березень місяць, перший місяць весни. Сонце з 21 березня вже поверне дійсно на весну та на літо. Весна розпочинається взагалі, ми знаємо, що всі наші мудрі предки, вони завжди 21-22 вже зустрічали весну. Це дуже важливий був період, важливі дні. Так, вже чекали весну. Але що у нас тут? Це тільки сонце у нас виходить, що воно перейде в знак Овен. Венера, яка відповідає за погоду, і ми це з вами вже знаємо, буде до 11 березня знаходитися в знаці Водолій, це стихія повітря, а потім перейде в знак Риби, і тут буде до 5 квітня. Марс буде в Водолії до 23 березня, потім перейде в знак Риби. Юпітер в Тільці буде, це знак стихії Землі, холод, Сатурн і Нептун в Рибах, це вода, це опади. Уран буде знаходитися в знаці Телець, Плутон в знаці Близнюки, чорний місяць в Діві та білий місяць в Тільці. Як бачимо з вами, Венера та Марс, хоч би ще Юпітер трошечки давав би тепла, але немає, він знаходиться в Тільці. Виходить, що у нас всі планети, які відповідають за основні тенденції погоди, знаходяться. Венера Водолій Риби, Марс Водолій Риби і Юпітер Телець – це у нас вітер, це у нас опади, тому що риби відповідають за опади, Юпітер в знакі Телець. Сатурн, Нептун теж допомагають, але вони допомагають знову ж таки опадами, волога, і Телець у нас Уран в Тільці теж працює в цьому плані. І чорний-білий місяць теж в знаці стихії Землі, а знаки стихії Землі – це завжди прохолода. Йдемо далі. Квітень місяць. Так, сонце буде в Овні до 20-го, з 21-го перейде в знак Телець. Ось нарешті Венера у нас 5 квітня буде вже в знаці Овен. Ось воно трошечки тепло. Ось вже весна у нас починається з 5 квітня. Пам'ятаєте, що у нас неділя до, неділя після – це оцей перехід іде. Тобто не прямо також 5-го вже, а може починатися вже цей перехід за тиждень до 5-го і ще тиждень після 5-го. Але вже нас радує Овен, це вже тепло. На жаль, Марс буде в Рибах, Юпітер теж в Тільці, це теж холод, Сатурн і Нептун в Рибах, Уран в Тільці, Плутон в Близнюках, чорний білий місяць – все в знаках стихії Землі. На жаль, квітень, як бачите, тут трошечки вже і сонечко до 20-го в Овні, але потім перейде в Телець, і воно вже не буде давати такого тепла. Але у нас Венера, вона вже почне підтримувати тепло. І це дуже гарна така новина. Чому? Тому що в березні, от у нас були роки, коли в березні були планети ці в знаці стихії вогню. І що? В березні починали квітнути рослини, і навіть в січні, в лютому, і рослинки починали
при цьому, а далі холод, і вони весь урожай гинув. Отож, у нас виходить, що в квітні почнуть квітнути сади. Це дуже гарна новина, що березень все-таки холодний. І ми навіть, бачите, написали, що це зима. Да, так, дійсно, це зимна погода, справжня зимна погода. Ми з вами малювали другу половину січня. Після 20 січня десь починається справжня зима, потім лютий зима і березень. Ось бачите, яка у нас календарна зима, вона геть змістилася на весну. І в квітні починається весна. Марс, ви як бачите, в рибах, це у нас волога, буде знову ж таки багато опадів, багато вологі і холод. Давайте йдемо далі до карти. У нас травень місяць. Нам вже цікаво, дуже цікаво, що далі буде. Мені подобається те, що все-таки Венера передасть свою енергію тепла Марсу. І з 30 квітня на весь травень буде знаходитися в знаці Овен. Це значить тепло, але цього тепла мало. Дивіться, у нас Сонце в Тільці, з 22-го Близнюки, вітер знову буде. Венера у нас з 29-го теж в Тільці, 29 квітня до 23-го в Тільці, з 23-го Близнюки. Юпітер в Тільці, з 26-го Близнюки. Так, з'являється багато вітру вже в кінці місяця травня. Далі у нас Юпітер, Телець, ми вже знаємо. Це холод. Сатурн, Нептун в рибах, Уран в Тільці. Далі Плутон в Близнюках, але тут в нього вже ретроградність, він себе сильно проявляти не буде. І у нас чорний місяць і білий місяць знаходяться в знаках стихії Землі. Діва та Телець, це теж холод. Отож, як бачимо, у нас весна розпочинається в перший тиждень квітня. І ця весна буде йти поступово. Не буде такого, якби у нас хоча б дві планети, ті, що відповідають в основному за погоду, якби Венера та Марс знаходилися, то було б дуже гарно, було б тепло. Але, ви, як бачите, у нас і квітень, небагато тепла, але воно вже є, це вже весна. Поступово розпочинається весна в квітні. І починається у нас, далі продовжується ця весна в травні. Але, як бачимо, ми з вами вже знаємо, декілька років ми робимо ці прогнози і слідкуємо, вивчаємо, як планети впливають на погоду, і ми вже з вами знаємо, що якщо мало такого тепла, весна у нас починається в квітні, то ми вже будемо з вами знати, що коли сіяти. І про це будемо говорити по культурам вже в окремих гороскопах пізніше. Але ми спочатку ще літо розглянемо з вами. Осінь, обов'язково ці пори року, що вони дають для того, щоб уже точно знати, що коли сіяти, що коли вирощувати, але, знову ж таки, повертаюся, будуть у виграші ті, хто має теплиці. Бо без теплиць просто в такий період, при таких погодних умовах, дуже складно буде вирощувати продукцію сільськогосподарську. Ось така у нас важлива тема. Ми самі, коли складали з Олександром, дивилися, хвилювалися дуже, що ж і як буде. Хвилювання, що стосовно березня, як були в минулі роки, дуже рано починали квітнути садові дерева. Вони трошечки вже в нас затихли, тому що ми знаємо, що у нас березень теж буде зимний. І цих таких, то сонечко, яке буде з 21-го, воно не буде сильно впливати на погоду, і вже поступово почнеться весна у квітні. Це навіть буде кінець березня, початок квітня, от коли вже Венера почне заходити в знак Овен, це перехід, тиждень іде десь так. Тиждень раніше, тиждень пізніше. Так що ми з вами вже знаємо, яка погода нас чекає весною 2024 року. Відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо вам, щоб ви гарно пройшли зиму. І просимо вас, щоб ви зберігали енергетичні різні ресурси. Це і енергетика тепла в будинку, і це енергетика тих продуктів, які вам будуть
потрібні, сільськогосподарська продукція, робіть заготівлі і будьте готові, що нам прийдеться довго їх використовувати, тому що зима, як бачите, переходить із лютого, переходить в березень, і березень у нас холодний. Він просто тут весь зимний, як і лютий. В лютому ще більше вітру, там водолія у нас багато, а тут трошечки вже більше води. І по цим тенденціям ми з вами розуміємо, що посіви озимих культур краще провести у жовтні, повертаюся до цього року, для того, щоб рослини гарно війшли в зимівлю і перезимували, і далі вже вегетація йшла квітень-травень, води буде достатньо весною, і рослини будуть розвиватися добре. На все добре вам, гарної погоди, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.